чує літня спека, і вітер звідси, то в хаті не можна дихати, бо стіни накаляються, вікна не відкриєш, бо на вулиці звідси йде такий запах, що хана. Діти просяться, діду, відкрий вікно, як ти його відкриєш? Такий запах страшний. Сім машин в суботу приїхали зі Львова. Привезли сміття. Люди в Брищах збунтувалися, починають один до одному передзвонювати і говорити, давайте щось піднімати питання з тим полігоном. Ну і відповідно сьогодні була ініційована комісія, щоб ми глянули, що проводиться, як проводиться захоронення. Ну і подивитися, де те львівське сміття. І мав полігон бути законсервований до кінця минулого року. Ну, як ви бачите, не зроблено цього. І тому ми це питання піднімаємо на зборах, на сесіях, на комісіях в сільській раді. Ну, на даний момент нас не чують. Сьогодні Львову допомагає вся Україна. Ми найближчі сусіди, ми їм також можемо відповідати. Все йде до нас чи ще кудись? На всю Україну, навіть в Житомир возять. На сьогодні я дозволив 3 машини привезти. Ще додатково, що сьогодні ще буде 3 автомобілі. Але це самосхіди, це не мусоровози, це сміття йде не ущільнене і не воно. А яка площа приблизно залишилася відкрита? Оця яма. Ну, все, там вже все. Там вже тільки закриваємо і все. Ну то хай горнуть, але хай згортають в яму і все, і засипати. Нема чого тут далі возити. Вже воно термін експлуатації його закінчився. Треба вже законсервовувати, а не чекати яму. Ось оце маємо перше озеро з фільтратом. Воно знаходиться в південній частині полігону. Мали його відфільтрувати, обіцяла директор сортувальні, але на даний момент не відкачано. Валерій Федосійович пообіцяв відкачати це все. А мати сидить і сторожує бабло і сторожує всіх. Прийдіть і будьте. А будь-як добився, вже б його не було.